Килимків Basecamp є недолік, ігноруючи який, ви можете отримати далеко не те, що собі уявляли. Щоб такого з вами не сталося, сьогодні ми детально розглянемо кожен килимок Basecamp, порівняємо їх між собою і порівняємо з іншими килимками-акордеонами, які є на ринку. Basecamp – то є молодий український бренд, який з'явився на ринку України роки 2-3 тому. Але незважаючи на таку молодість, як мені видається, їм вдалося випустити потужний асортимент килимків-акордеонів, які закривають, мабуть, відсотків 90 всіх потреб туристів в таких килимках. Бо кожна з цих моделей чимось чітко відрізняється від іншої, і таким чином, який би килимок-акордеон ви не хотіли, з високою вірогідністю ви знайдете його в асортименті Basecamp. Проблема в тому, що ви ніколи не знайдете його або не отримаєте те, що хотіли, якщо будете цю інформацію про килимки, вивчати на сайті виробника чи відео, яких вони підготували. А все тому, що ці килимки виробником не тестовані на коефіцієнт спротиву тепловтратам або на теплоізоляцію. Той коефіцієнт R-value, який зазвичай вказується з килимками. Водночас вони його вказують. Я думаю, що вони його беруть з фабрики в Китаї, яка виготовляє ці килимки. Фабрика надає інформацію, вони її ставлять на сайт. Але за тим новим стандартом ASTM, за яким перевіряє килимки свої Expert або Thermarest, килимки Basecamp не перевіряються. І що ми маємо в результаті? Коли ми дивимося на сайт Basecamp, ми не розуміємо, чому цей килимок коштує вдвічі дорожче за цей, вдвічі більше важить, хоча в них приблизно все однакове. Бо ці килимки на сайті мають R-value 2, цей 2,2, цей 2,4. Але ціна розбігається від 700 до 1400 гривень, а вага від 260 до 550 грамів. Але найгірше з усього цього, і це є найбільша проблема цих килимків, що оці 4 килимки, вони не мають заявлених характеристик теплоізоляції. Більше того, якщо ми будемо говорити про килимки «Турист» і «Легіон», то вони далекі від тих показників, які зазначає виробник на сайті. Відповідно, якщо ви будете замовляти собі такі килимки і очікувати від них R-value 2, яке зазначає виробник, то ви розчаруєтесь в першому ж поході, де вам знадобиться R-value 2. Ви добряче підмерзнете і скажете багато добрих слів в бік цього бренду. Щоб такого не було, я спробую вам пояснити, чим кожен з цих килимків відрізняється один від одного, і які саме показники теплоізоляції, на мою думку, на мою спекулятивну думку, вони мають. Бо я не маю теж змоги ці килимки перевірити за новим стандартом, то дуже дорогі тести, і в мене немає можливості їх провести, і я не маю того обладнання, щоб таке зробити. Але порівнюючи розрізи цих килимків, їхню пружність і якісь ще параметри з іншими килимками, де ми точно знаємо показники R-value, принаймні наближені висновки до правди ми можемо зробити. Отже, перший килимок, про який поговоримо, це Basecamp Турист. І я хочу зразу зауважити і висловити вдячність бренду, що вони за базову ширину обрали не 51-52 см, як в інших килимках-акордеонах в більшості, а 55. На перший погляд здається, що 3 см – це зовсім небагато. Але повірте, в користуванні вони вам допоможуть і в комфорті, і в теплоізоляції, і в захисті вашого спальника від вологи і від бруду. Цей килимок важить 260 грамів, що зовсім небагато. І він є в складеному стані надзвичайно компактним. Коштує він 700 з невеликим гривень, що робить його ще привабливішим, коли ми дивимося на його параметри на сайті виробника. Але заявленого R-value 2 від цього килимка ви ніколи не отримаєте, і свою думку я аргументую, порівнюючи розріз цього килимка з розрізом килимка Expert Flex Mat M. Якщо ви не знаєте, компанія Expert дуже давно спеціалізується на килимках. І вона їх тестує за новітнім стандартом ASTM. Тобто, якщо цей килимок каже, що його R-value є 1,5, там точно є R-value 1,5. А споглядаючи розрізи цих килимків, ми можемо побачити, що, по-перше, розріз килимка Basecamp є значно тоншим за килимок Expert Flex Mat. І плюс килимок Basecamp є таким, що легше зминається, ніж килимок Flex Mat. Тобто, по-перше, у вас є менше матеріалу, який захищає вас від холоду, від землі. А по-друге, той матеріал буде швидше зминатись, ніж у випадку килимка Expert. І от тоді в мене питання. Якщо цей килимок має R-value 1,5, як в туристі могла з'явитись двійка? А її там насправді немає. Я не можу сказати точно, який коефіцієнт R-value цього килимка, але мені здається, він близько до одиниці. Може 1,2, може 1,3, хоча навряд чи. Все ж таки близько до одинички. І його так і варто сприймати. Також вам варто знати, що оце верхнє покриття килимка Турист є доволі ніжним.
Воно легко пошкоджується, і тому цей килимок не можна радити тим, хто активно користується килимком. Такі туристи швидко його вб'ють і не встигнуть ним насолодитись. І зважаючи на його тендітність, я б сказав, що його завжди треба захищати, якщо ви його переносите ззовні рюкзака по якимось чагарникам. Бо ті чагарники, знову ж таки, з нього повиривають шмаття, і ввечері ви вже будете мати сито, а не килимок. Але все, що я розказав про цей килимок, всі недоліки, які я зауважив, не роблять його вони поганим килимком. Тому що цей килимок є ідеальним, по-перше, як килимок для походів одного дня, або для будь-яких виходів на природу, чи то в ліс, чи то на риболовлю. Бо замість того, щоб брати кілька сідачок або якусь одну маленьку сідачку, ви можете взяти цей килимок, який важить лише 260 грамів, і посадити на нього або кілька людей, або розлягтися самому і собі перепочити. Також він буде класним килимком, який буде захищати ваші самонадувні або надувні килимки від вологи і бруду. Тут я не кажу від пошкоджень, бо все ж таки протикається він дуже легко. Але для тих людей, хто подорожує небагато і подорожує з надувним килимком і хоче для нього якийсь мінімальний захист і може додаткову теплоту, такий килимок буде класним рішенням. І знову ж таки, десь на привалах його можна буде використовувати як сідачку. Якщо ж ви собі шукаєте килимок-акордеон для повноцінного сну без додавання іншого килимка, то Basecamp Tourist я б вам не радив. За винятком ситуації, коли ви будете спати в дуже теплу погоду на дуже м'якій поверхні. Я до кінця не знаю, як це може статись. Це має бути якась хвойна підстилка або підстилка з моху під вашим наметом і супертепло. Але та, тоді його можна використовувати. У всіх інших ситуаціях, я думаю, він вас не задовільнить. І з огляду на все вище сказане, я думаю, що йому не личить ім'я турист. Бо якщо турист якийсь є недосвідченим, то почувши, що килимок називається турист, він може його купити і трохи попасти. Йому краще пасує ім'я Dayhike. І тоді стане зрозумілим, для чого він і в яких ситуаціях його краще використовувати. Наступним буде килимок Легіон, і ми одразу пірнаємо до розрізів. Порівняємо розріз килимка Легіон і розріз килимка Турист. І тут ми побачимо, що килимок Легіон вже є товстішим за килимок Турист, і плюс він має пористішу піну. І в своєму користуванні я можу сказати, що килимок Легіон є пружнішим за килимок Турист, тобто він менше прогинається. Мабуть, це правильніше сказати жорсткішим. З чого я зроблю висновок, що цей килимок має трошки більший рівень теплоізоляції, ніж килимок Турист, але його така суперпориста структура піни знову-таки робить його таким, який я не можу радити для використання тим, хто активно користується килимком. А зважаючи на колір цього килимка, який натякає на його використання військовослужбовцями, я зразу хочу сказати, що його не варто брати для регулярного сну, для регулярного відпочинку. Тому що ви на ньому не будете висипатись, а якщо мова буде йти про тверду нерівну поверхню під вами або про прохолодну навіть погоду чи холодну погоду, то ви ще будете підмерзати. Бо пам'ятайте, ваш чудовий спальник, супертеплий, все одно вас не гріє знизу. Знизу від холоду вас захищає лише килимок. А такий килимок від сильного холоду вас не захистить. Відповідно, поради щодо використання цього килимка будуть ідентичними до порад використання килимка Турист. Якщо вам потрібен килимок для денних виходів, на якому ви не будете спати, але який потрібен про всяк випадок десь присісти, прилягти на якийсь час, то його можна використовувати. Для постійного використання я б сказав ні. Далі розглянемо одразу два килимки. Це буде Basecamp Ranger і Basecamp Expedition. Вони дуже схожі своєю товщиною, мені здається, вона в них однакова. І вони схожі щільністю піни. І щільність їхньої піни вже є вищою, ніж в килимках Легіон і Турист. До того ж, їхнє верхнє покриття вже є більш витривалим. А якщо ми беремо килимок Basecamp, то це його алюмінізоване покриття. Я не знаю, в лапках алюмінізоване чи ні, бо знову ж таки ніхто дослідів не проводив. Але воно принаймні є ще значно витривалішим за всі інші типи покриттів у всій колекції Basecamp. Це по-перше. І мені здається, майже у всіх килимках, що я зустрічав. Його конкурентом по витривалості цього покриття може бути тільки килимок Nature Hike NH19QD008.
Там теж воно супер витривале. Розміри цих килимків аналогічні розмірам килимків «Турист» і «Легіон» – це 185 на 55 сантиметрів. Ще однією особливістю цих килимків в порівнянні з килимками «Легіон» і «Турист» є більша жорсткість. Вони ще менше згинаються під вами. Притому «Експедішн» згинається ще менше, ніж «Рейнджер». Виходячи з цього, я можу сказати, що ці килимки – вже можна розглядати як килимки індивідуального використання без допомоги інших килимків, якщо ви прагнете використовувати саме килимки акордеони і не хочете брати з собою самонадувний або надувний килимок. Але ця порада знову ж таки стосується винятково теплої погоди, бо ці килимки не мають RVL-2, про яке заявляє виробник. Тут я свою думку аргументую, порівнюючи їхні розрізи з розрізом килимка Thermarest Z-Lite, який 100% має коефіцієнт RVL-2. І ви побачите, що килимок Z-Lite значно товстіший в своєму перерізі. Він може трошки більш м'який і трошки легше згинається, але все одно різниця є не такою великою, яка б дала оцим двом килимочкам Basecamp Expedition і Basecamp Ranger наздогнати Thermarest Z-Lite по теплоізоляції. За рахунок наявності додаткового покриття, Expedition на 65, здається, грамів важчий за Ranger, тому тут дивіться так. Якщо вам потрібен максимально витривалий килимок, то беріть сміливо Expedition, ті додаткові 60 з гаком грамів відіб'ються тим, що він прослужить значно довше. І ці два килимочки можуть використовувати вже ті туристи, які активно ходять в гори і шукають додатковий килимок для захисту свого самонадувного або надувного килимка від пошкоджень, від бруду і від вологості. А залежно від того, наскільки активно ви ходите, то вже обирайте або Ranger, якщо ходите менше, або Expedition, якщо ходите дуже і дуже активно. І тепер переходимо до мого абсолютного улюбленця в лінійці килимків Basecamp – це Basecamp Hunter White. Перше, що зразу кидається в очі, що цей килимок є ширшим за інші килимки. Він має ширину 60 см, відповідно він на 5 см ширший за всю іншу серію килимків Basecamp і на 7-8 см ширший за інші килимки-акордеони популярних брендів, які є на ринку. За довжиною він також більший, бо він має довжину вже не 185, а 199 см. Це, звісно, відгукнулося на його розмірах в спакованому стані, і він ледь не в два рази більший за інші килимочки. Також зі збільшенням габаритів зросла його вага, і він вже важить 550 грамів сам килимок і 600 з невеликим разом з його упаковкою. Але мені видається, це досить непогана платня за ті переваги, що ви отримаєте. А які переваги, крім розмірів, про які я вже зауважив? По-перше, килимок Basecamp Hunter White має іншу комплектацію, ніж решта килимків Basecamp. Бо решта килимків Basecamp в комплектації має пару гумок, якими ті килимки стягуються докупи для транспортування, і мішечок з сітки. І я вже багато разів казав, і повторю ще раз, що для транспортування килимка мішечок з сітки немає ніякого сенсу. Він не буде захищати килимок ані від пошкоджень, ані від пилу, ані від бруду. Водночас, килимок Basecamp Hunter White замість того мішечка з сітки має класний мішок з щільної і водостійкої тканини. І якраз такий мішок вже буде захищати ваш килимок і від пошкоджень, і від бруду, і від сирості. І тут, якщо ми повертаємось до військовослужбовців, то я думаю, для них якраз цей килимок буде значно цікавішим вибором, ніж Легіон, бо вони килимки просто кріплять зовні до рюкзаків, і рюкзаки ті кидаються аби куди. А ввечері, якщо хочеться спати на чистому і сухому, то мішок вас врятує. В той момент, як сітка – ні. Також і туристів, і військовослужбовців зацікавить те, що цей килимок є значно тепліший за всі інші килимки Basecamp, я думаю, є навіть теплішим за Thermarest Z-Lite Sol. Загалом, я думаю, що це, мабуть, єдиний килимок в колекції Basecamp, який дійсно має зазначено виробником RVL 2 і 4. Знову тут звернемось до перерізів. І порівняємо переріз цього килимка з перерізом килимка Thermarest Z-Lite Sol. Переріз Basecamp Hunter White буде значно товстішим, і він буде менше деформуватись при стисканні. Притому подивіться, як класно і грамотно зроблене зонування піни в цьому килимку. Ззовні ми маємо щільну піну, яка є витривалішою до пошкоджень і яка відповідає за його жорсткість і пружність.
А всередині ми маємо більш пористу піну, яка додає нам теплоізоляції. І, до речі, щодо міцності верхнього покриття, то цей килимок є вже міцнішим 100% за килимки «Легіон» і «Турист», і, як мені видається, є навіть міцнішим за килимок «Рейнджер». Якщо ми, звісно, говоримо про килимок Basecamp Expedition, то з його алюмінізованим покриттям ніщо зрівнятись на даний момент не може. І з огляду на його цікаву грамотну конструкцію, розміри, зносостійкість і додаткову теплоізоляцію, і додатковий комфорт, який досягається тим, що килимок є товстішим і не так сильно зминається, цей килимок я можу радити, ну, ледь не всім, хто не проти його більших габаритів і більшої ваги. Бо при всіх своїх перевагах він коштує лише 1400 гривень, і мені здається, для такого килимка це суперова ціна. Якщо ж говорити про його використання як одного єдиного килимка, то пам'ятайте, що незважаючи на ці показники Air Value, в сильні морози я б не радив користуватися виключно цим килимком. Треба якісь додаткові ще зони, додаткові шари захисту, щоб не змерзнути. Але принаймні вибір такого килимка вже буде значно кращим кроком, особливо для військовослужбовців, які невідомо де і за яких умов опиняться, ніж вибір килимка «Легіон» чи вибір килимка «Турист». І само собою для тих, хто в зимові походи хоче взяти додатковий килимок для свого надувного килимка, цей також можна радити, бо в зимових походах чим більший килимок, тим краще, адже спальники зимові є більшими і їм потрібно на тому килимку більше простору. Ну а якщо у вас великі габарити, зріст або і зріст, і ширина, то в принципі у вас особливо немає вибору. Бо якщо ми подивимось на інші килимки-акордеони, які є на ринку зі схожими габаритами, то, як мені особисто видається, Basecamp Hunter White є найцікавішим з усіх. Якщо колись Thermarest нарешті розродиться і зробить Z-Lite з такими габаритами, тоді, звісно, він буде цікавішим за Hunter White, щоправда, сильно дорожчим. Але поки що Basecamp Hunter White навіть випхав з першого місця, яке я завжди радив на зимові походи як додатковий килимок, килимочок Nature Hike NH20FCD07. Бо той килимок є хоч і трошечки теплішим, на мою думку, але вужчим. А в зимовому поході все ж таки краще мати трошечки більшу ширину, знову ж таки, суто на мою думку, ніж додаткові якісь там 0.1-0.2 Air Value. Але якщо це ми говоримо саме про цей килимок як додатковий килимок в зимовому поході, а не як той килимок, який буде використовуватись індивідуально. Отакі будуть мої думки про всі килимки Basecamp. Сподіваюсь, що вони для вас були корисними. Сподіваюсь, що бренд Basecamp колись таки замірює свої килимки на коефіцієнт Air Value. І сподіваюсь, що колись їхнє виробництво перенесеться з Китаю в якусь країну, яка краще ставиться до України в питанні війни України з Росією. Наразі на тому все. Дякую, що подивились відео, і щасливо!